Так прощаються із загиблим українським захисником Андрієм Осадчуком. Він був 1986 року народження. Загинув наприкінці минулого року, захищаючи Україну від російських загарбників. До повномасштабної війни чоловік мав власну справу у Хмельницькому, розповідає друг Андрія Олександр Яцюк. Я йому був лучшим другом. Ми разом виготовляли меблі під замовлення, це було до війни. Він мені сама найближча людина, в мене таких друзів ніколи не було. Людина з великої букви, настоящий друг, такий, який він є. Олександр Яцюк каже, його друг важко сприйняв повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Андрій Осадчук пішов добровольцем захищати рідну землю. В нього був крик душі просто. В нього був крик душі. Оце, що вторгнення, оце, що на нас почали летіти ракети. На початку тільки воно це все почалося, тільки. І от на другий чи то на третій день, я не пам'ятаю, ну, сразу ж в перві дні. От така була людина. Мені не говорив, нікому нічого не говорив, сам собі вирішив і пішов. З Андрієм Осадчуком прийшли попрощатися рідні, друзі та клієнти. Одним з них був Юрій Цимбалістий. Чоловік згадує Андрія так. Він дійсно талановитий був майстром, він дизайнер меблів і виробляв меблі. І так вже стало, що моя родина з ним дуже часто співпрацювала. Більше того, був реально класною людиною. За словами друга Олександра, в Андрія Осадчука залишилися дружина та двоє маленьких дітей. Чоловік був родом із села Михайлівка. Бабуся дружини Римма Олексіївна згадує загиблого героя так. Настільки міла людина, все улыбалась. Він уже був на війні, а я ж бабка, ну хто, навіть не його бабка, а його жени. І він мені бідний. Дзвонить бабушка, з днем рождения вас. Це хто? Боже, ніколи не думала. Це я Андрій. Дуже міла дитина. Другого сьогодні провели в останню путь українського захисника Іллю Ковтуна. Він загинув у жовтні минулого року від рук російських окупантів. Іллі мало б виповнитися 23 роки. Попрощатися з Іллею Ковтуном прийшли, зокрема, одногрупники та викладачі Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту, де він навчався. Про це розповів виконуючий обов'язки ректора інституту Юрій Телячий. Весь практично колектив його прекрасно пам'ятає. І тому звістка про його трагічну загибель на Херсонщині 9 жовтня, він пропав безвісти. І вчора, коли підтвердилось це, звичайно, колектив це зустрів з великим сумом. Ілля Ковтун брав участь у важких боях, захищаючи рідну землю, розповідає знайома загиблого Каріна Насирова. Це була одна із самих позитивних людей, яких я взагалі знала. Контракт підписав він сам. Він хотів захищати свою країну, своїх рідних. Це була людина, на яку можна було завжди положитися. Таких світлих людей дуже мало. На колінах проводжають в останню путь загиблих українських захисників. Їх поховали на Алеї Слави на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.